друзі, і напевно вже всі чули про те, що окружний адміністративний суд Києва визнав незаконною процедуру націоналізації Приватбанку. В свою чергу Нацбанк України збирається оскаржити це рішення, і до чого можуть призвести ось ці державні розбірки навколо банку, і як це може позначитися на пересічних українцях. Всі подробиці у Валерія Літонінського. Битва за Приватбанк продовжується. Масштаби дійсно вражають. Українські та закордонні суди розглядають біля тисячі проваджень стосовно Привату. І ось з'явилося рішення, яке може докорінно змінити протистояння навколо найбільшого українського банку. Чи не може? Окружний адміністративний суд Києва визнав протиправною та незаконною процедуру націоналізації Приватбанку. Державним Приват став в грудні 2016 року. Тоді Міністерство фінансів викупило 100% акцій банку за 1 гривню. Найбільші акціонери банку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов самі звернулися з такою пропозицією до уряду. Потім Коломойський це рішення пояснював тим, що вони, мовляв, змушені були це зробити через тиск НБУ. Для того, щоб підтримати банк на плаву, після його націоналізації держава витратила понад 155 мільярдів гривень. А далі почалися суди. Уряд і Національний банк стверджують, що діра в Приватбанку, яку й довелося покривати за наші з вами гроші, з'явилася через навмисне виведення капіталу його попередніми власниками. У грудні 2017 року вже державний Приватбанк подав позов до Високого суду Лондона проти Коломойського та Боголюбова. Після отримання доказів незаконних операцій, в результаті яких колишні власники вивели з банку майже 2 мільярди доларів, Високий суд Лондона вирішив арештувати активи Коломойського і Боголюбова у всьому світі на суму понад 2,5 мільярди доларів. У той же час аналіз міжнародного детективного агентства Кролл свідчить, що колишні акціонери вивели з Приватбанку ще більше – понад 5,5 мільярдів доларів. Коломойський будь-які махінації в приваті заперечує. На думку фахівців, ініційовані ним тяжби в українських судах покликані нівелювати рішення Високого суду Лондона. Це все великий процес по захисту власних активів пана Коломойського, тому що є Лондонський суд, є заморожені активи пана Коломойського, і є загроза втратити власне активи. І щоб вибудувати захист, починаються всі зустрічні позови тут в Україні. А якщо в Україні українські суди винесуть рішення про те, що називається була незаконна, то Лондонський суд вже буде ну про що. В Національному банку та Міністерстві фінансів України наполягають на законності націоналізації Приватбанку. Посилаються на схвалення націоналізації міжнародними партнерами України та нагадують, що метою таких дій було забезпечення фінансової стабільності України та збереження коштів громадян. Адже якщо б Приват впав в 2016-му, усім було б не переливки. Законність рішень очевидна, і зворотна процедура у цьому питанні неможлива. Адже для цього немає ні правових, ні економічних підстав. Після виведення неплатоспроможного банку з ринку, за участю держави, Приватбанк повністю перейшов на ринкову бізнес-модель. І сьогодні є найприбутковішим українським банком та частиною стабільної і прозорої банківської системи. Окремо слід зупинитися на суді, який задовільнив позов Коломойського щодо незаконності націоналізації Приватбанку. Окружний адміністративний суд Києва за останні роки прославився скандальними рішеннями. Цей самий суд відсторонив від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун. Повертав на посаду голови фіскальної служби, звинуваченого в корупції Романа Насірова. На думку фахівців, рішення окружного адмінсуду просто неможливо виконати, адже процедури повернення банку колишнім власникам не існує. Тоді, наприклад, і процес порятунку банку слід визнати незаконним – повернути 155 мільярдів гривень державі. Та й самі колишні власники і не хочуть повертати банк. За словами Ігоря Коломойського, його цікавить лише очищення власної репутації та отримання компенсації. Мені не потрібен Приватбанк, але там лежало 2 мільярди доларів капіталу. Нехай повернуть, і немає питань.
поки рішення суду про незаконність націоналізації Приватбанку не набрало сили. Воно може бути оскарженим в апеляційній інстанції, і Національний банк вже пообіцяв зайнятися цим. Тож нині, на думку експертів, приводів для негативних наслідків для української економіки від рішення окружного адмінсуду немає. Головне – не панікувати. Не бігти скупляти долари і самостійно не обвалювати гривню, підкреслюють фахівці. Прямих наслідків не буде. Наразі для цієї паніки причин немає, тому що банк залишається державним і залишається надійним. Це, звичайно, дуже негативний сигнал інвесторам і Міжнародного валютного фонду. І, власне, сигнал інвесторам про майбутнє співробітництво з Міжнародним валютним фондом. Справа в тому, що націоналізація проблемного привату була однією з умов Міжнародного валютного фонду по співпраці з Україною. Якщо рішення про незаконність націоналізації пройде всі інстанції, то співпраця з міжнародними кредиторами опиниться під питанням. І все це у рік пікових виплат по зовнішнім боргам. Тоді наслідки можуть бути дійсно критичними, попереджають експерти. Що це рішення після апеляції вступить в законну силу, то ось це зруйнує повністю нашу співпрацю з МВФ і взагалі з західними кредиторами. А це вже шлях, прямий шлях до дефолту. А дефолт – це падіння гривні, зростання цін, масові звільнення з роботи. Тож сподіваємося, що до цього не дійде. Та українська судова система буде керуватися виключно законом.